кадрова криза і величезне навантаження служителів ФЕМІДи скаржаться на гостру нестачу суддів. Кажуть, це проблема всієї судової системи в Україні. Адже чимало суддів пішли у відставку, а на їхнє місце не призначено нікого. Відтак розгляд справ затягується. У нас у апеляційній станції працювало 38 суддів, а на сьогоднішній день у нас залишилося всього 18 суддів. Поряд з тим, що ми розглядаємо велику кількість судових справ, всіх суддів апеляційної станції, ну і всіх суддів місцевої інстанції, зараз, найближчим часом чекає кваліфікаційне оцінювання. Судді очікують, що вже невдовзі реформа завершиться, і це дозволить налагодити роботу судової системи. Разом з тим сподіваються на оптимізацію роботи завдяки новим нормам Цивільно-процесуального кодексу. Вже другий місяць використовують їх у роботі. Серед головних відзначають спрощене провадження, а також низку інших. Істотною новелою також слід вважати, на мою думку, ті норми процесуального кодексу, які не дають зловживати процесуальними правами сторонам, учасникам процесу. Тобто затягувати розгляд справ з тих чи інших причин, інші процесуальні дії щодо надання доказів, своєчасного надання доказів по справам для того, щоб суддя прийняв правильне рішення. Найбільше прикарпатці звертаються до суду, щоб врегулювати сімейні правовідносини, а також справи, пов'язані із кредитами. Про стягнення аліментів, про розірвання шлюбу, про поділ майна спільно придбаного, спори щодо неповнолітніх дітей і позбавлення батьківства. На другому місці це є спори, що виникають з договорів. Зокрема, питомою в цій категорії залишаються спори, які виникають із кредитно-фінансових правовідносин з банками та з договорів позичок грошей. Загалом у 2017 році на розгляді в апеляційному суді Івано-Франківської області перебувало понад 8,5 тисяч справ та матеріалів. З них 96% завершили. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.